Вітаю, друзі! Знову вітаю у новому відеоогляді, який сьогодні буде присвячено нашим насадочним тонучим бойлам. Тут також є що розповісти. Перше, тому що інформація, якийсь огляд про насадочні варені бойли, виходив вже аж 6 років тому. Тому тут інформацію можна вже оновити. І багато питань стосовно варених насадочних бойлів, чим вони відрізняються від прикормочних, регулярно до нас надходять. Друге це насадочні розчинні бойли. Для нас це взагалі абсолютно новинка. Ми до того не випускали насадочні розчинні бойли. В 2024 році робимо це вперше. Тому це є новинка: насадочні розчинні бойли, Red, ЄС та СКТ у діаметрах 12 та 14 міліметрів. Ми побудуємо цей огляд так: у першій частині я розповім про варені бойли, їх особливості та особливості застосування. У другій частині зупинимося вже саме на розчинних бойлів. Ну і розпочнемо ми розповідь з насадочних варених бойлів. Нагадую, що в нас є дві лінійки, два класи варених прикормочних бойлів. Це бойли серії імпульс, це такий, такий неатрактивний, повільний бойл високої поживної цінності. Дійсно, до цієї лінійки відносяться бойли «СКТ», ред та єс. І також у нас є лінійка Крафт, це такі більш швидкі, більш легкі бойли. На даний час в цій лінійці представлено два солодких бойла. Це Тут, та це Корнтайгер. І ось до усіх цих лінійок прикормочних бойлів ми маємо насадки у варіації тепер тільки варіації мікс діаметрів. Тобто в одній банці представлені насадочні бойли 10, 12 та 14 міліметрів у кожній лінійці. Це СКТ-лінійка, це лінійка ЄС, Солодкий горіховий бойл. Це лінійка Red – рибний бойл зі спеціями. Це лінійка туті, солодкий бойл, кисло солодкий, на базі тигрового горіху також. І це лінійка Corn Tiger – це солодкий бойл, кукурудза тигровий горіх із крафт лінійки. Тобто 5 різновидів. Головне питання найчастіше, яке до нас надходить, це чим, чим насадочні бойли відрізняються від прикормочних. Перша і головна їх відмінність це є їх вага. Ось тут навіть на кришці ми написали, що Made with Special Lightweight Yes Hookbait Mix вироблено за допомогою спеціального легкого базового міксу насадочних бойлів ЄС. Yes. Тобто, під насадочні бойли розроблено свій окремий базовий мікс, який відрізняється від прикормочних, перш за все, вагою. Я про це розповім детальніше. Зараз будемо дивитися на акваріум та презентацію, і буде зрозуміло, що це означає на практиці, коли ви використовуєте це бойле саме. Окрім того, бойли є більш щільними для того, щоб триматись на волосі довго, і це є їх друга відмінність. Щодо атрактантів, їх дозування тут відмінності немає, тобто вони. Не мають у складі підвищене дозування ароми, наприклад, це не робиться, щоб не виділяти хімічним саме сигналом. Ось цей бойл на прикормці, тобто він відрізняється вагою для того, щоб виділяти його за допомогою презентації. Зараз в акваріумі ми бачимо різні варіанти презентації варенки, як насадочної, як з попапами, так і без. І також для ілюстрації саме різниці у вазі, про яку я казала трохи раніше, тут в нас також присутній і прикормочний бойл варений, 14-й, він є другий справа від вас. І тут дуже добре видно, як та невелика різниця у абсолютних цифрах у вазі відображається на презентації бойлу під водою. Ось справа, ви бачите зараз сніговік Реда 14-го із шляпкою Попапи Спайсі Туна. Ви бачите, що шляпка підрізана така дуже маленька, охайна. І сніговичок в нас також вийшов дуже компактний, охайний. І для того потрібно було буквально маленьку, дуже шляпку попапи зрізати так, щоб вже отримати ось цю нейтральну презентацію бойла на волосі. Далі також попап Туна з тієї ж самої банки, з тією ж плавучістю, але вже 14-й бойл. І ми бачимо, що тут для того, щоб отримати той самий результат, нейтральна презентація, потрібно було вже значно більше того попапу залишити. Ну але можна або можна було там зрізати більше варенки. Але ну тут дуже добре видно, що ось та невелика дуже різниця. У вазі, яка може здатись невеликою, насправді дуже впливає на презентацію бойла під водою. Отже, для отримання ось такої нейтральної, легкої презентації сніговику, коли волос піднято або лежить, при використанні насадочних варених болів наших достатньо буквально ось такої невеличкої шляпки по папу. Це стосується і 14-го бойлу, який зараз збалансований з 12 по папам. І якщо ви подивитесь далі на ось той 12-й ЄС, він четвертий справа, він з попапом десяточкою є, і також презентація є нейтральна, також невеличка дуже Шляпка зроблена, тобто ну, дійсно легкі бойли, які дуже легко балансувати. І ось вже крайній зліва це десятка СКТ насадочна, і він взагалі збалансований шостим попапом, тобто маленьким, з дуже великою підйомною силою. Але навіть такий попап, ось цю десяточку варену, може підняти і зробити нейтральну презентацію. Ну, до речі, ось це дуже цікавий такий снігвячок, Цікавий варіант презентації насадки також. Ну і по центру, посередині це просто звичайна донна презентація варенки, про яку також не треба забувати, і це є також дуже ефективним. Але за рахунок того, що насадочні бойли є легкими, коробу також трохи легше цю насадку втягувати, і це може також дати якийсь плюс, коли ви ловите більш обережну рибу. Окрім того, цього року ми також трошки допрацювали мікс насадочних варених болів для того, щоб додати йому трохи більше еластичності, щоб з малими діаметрами, з десяточками було працювати зручно з будь-якими голками та будь-якими розмірами вузла на там на повитковому матеріалі. Тобто вони зараз такі є дуже юзер-френдлі. тобто ми можемо. Тут вже з легкістю, без проблем з цим бойлем працювати. З будь-якими голками він поводиться нормально, це 14-й був. Зараз візьмемо десяточку. Тут, що я казала, що бували деякі проблеми на маленьких діаметрах раніше. Зараз ми додали еластичності, тому я сподіваюся, що. І з такими маленькими десяточками також незручності ніяких виникати не буде більше. Ну і зрозуміло, що все підрізається. Тут вже ви коли сніговики будете формувати, вам буде дуже зручно з цими бойлами працювати, бо дуже легко ріжуться. Це стосується всіх бойлів лінійки. Вони є всі з одного боку, вони є такими щільними. Для того, щоб гарно триматись на волосі, для того, щоб дрібна риба не могла з ними нічого зробити. Але з іншого боку, вели, вони є м'якими. Тобто ви їх протикаєте вже без якихось зусиль. Ви можете підрізати їх до того розміру, до якого вам потрібно. Ну і коли ви комбінуєте їх, коли ви робите сніговик з попапами, також дуже зручно підрізати ці бойли так, як потребує того ситуація. Ну і тепер про насадочні розчинні бойли. Коректно їх називати саме розчинними, тому що пилящий бойл це бойл, який дає таку дуже виразну хмару саме коли він розчиняється. Розчинний бойл осипається шар за шаром, і ось цю хмару він дає під час руху риби на точці і так далі. В нас ці бойли можна класифікувати скоріше як розчинні. Ми маємо у лінійці імпульс прикормочні розчинні бойли. Ред, ЄС yes, та СКТ. Тут і КОРН поки не мають ось цих розчинних різновидів, тому що ми трохи пригальмували розвиток саме цих двох лінійок, але ну, згодом це буде виправлено. Зараз це стосується тільки наших топових бойлів, це Red, ЄС, yes, СКТ. Отже, ми маємо розчинні бойли СКТ. У діаметрі 12 та 14 міліметрів, єс у діаметрі 12 та 14 міліметрів, та рит у діаметрі 12 та 14 міліметрів також. І на відміну від варених бойлів, для яких розроблявся свій базовий мікс під насадки, цей мікс від прикормочного пиліку не відрізняється вже. Нічим. І в цьому також є ідея, щоб бойли були абсолютно ідентичні, ви просто отримуєте одразу дуже маленького діаметру пилік для лову на волосі, При, ну, у тої ситуації, коли ви ловите швидко. Тобто, зрозуміло, що там 12-й бойл є розчинний, ви на ніч, скоріш за все, не будете закидати, тому що він розчиниться просто за ніч. Але коли ситуація така, коли ви чекаєте, щоб там 20-й або 24-й. Бойл до маленького розміру зменшився під водою, і тільки тоді ви отримуєте клювання. Це ситуація є досить розповсюдженою, і я стикалася з таким також неодноразово. Ось тут одразу представлено вже той маленький діаметр, коли чекати вже нічого не треба. Тобто маленькі насадочні пиліки це абсолютно те ж саме, що і прикормочні, але просто він вони відрізняються саме діаметром і дають вам можливість ловити на маленький пилік одразу. Без того, щоб щось там різати чи чекати ті години, поки він зменшиться, та риба буде готова взяти саме цю насадку. Тобто, ось такі з засутністю є насадочні пиліки. Я навмисно ані в огляді прикормочних пиліків, ані зараз не буду казати якийсь навіть приблизний час розчинення, тому що дійсно він буває. Дуже різний, коли умови, умови на водоймі є різні. Це залежить, по-перше, від температури води, і по-друге, також дуже сильно залежить від активності риби на точці ловлі. Це може бути і цільова риба, і також це може бути дрібна риба, яка ось ці пиліки дуже-дуже гарно б'є. І у такій ситуації вони будуть розчинятися значно швидше. Тому, у цих ситуаціях це треба орієнтуватись на саме на умови. Але умовно, СКТ є бойл, який розчиняється найдовше. Він поступово набухає, і при русі вже цей шар, який набух розчинився, він осипається і формує таку хмару. Атрактивно з різноманітних частинок, з яких складається той бойл. Ред на другому місці за часом розчинення, він розчиняється трохи швидше, ніж СКТ, працює за тією ж самою механікою, також набухає, осипається. ЄС розчиняється швидше за обидва ці бойли. ЄС рослинний, рослинний бойл, тому він так поводиться. І він якраз осипається дуже активно і дуже швидко починає формувати ось цю хмару та таку кучку частинок навколо себе. Ми спостерігаємо за розчинними бойлами у акваріумі протягом. Пів години. Зараз ці бойли поміщені у акваріум буквально хвилину тому, тобто перед тим, як ми вмикнули запис. І якщо придивитися, то ви можете побачити, що вже трошки процес пішов, і поверхневий шар бойла почав розчинятися. І ось навіть біля бойлів ЄС з'явилися трохи частинки. Зараз, по мірі того, як буде йти час, цей процес буде все більше і більш помітний. Звісно, ми не будемо спостерігати за повним розчиненням всіх болів, тому що на це просто не вистачить сьогодні часу. Але ось протягом півгодини зараз покажу, що ось в таких ідеальних умовах відбувається з кожним різновидом цих болів. Отже, минуло півгодини, і ви могли спостерігати, як за ці півгодини у воді температурою біля 20 градусів починають працювати насадочні. Розчинні бойли, найбільш наглядна механіка роботи в, бойлі в ЄС, він є такий за характером, тому так працює, такий за складом. Ви бачите, що він поступово осипається і віддає також частинки, які вспливають. А ось бойли рети і скати, які рибними бойлами, вони працюють інакше. І зараз в них вже розчинився поверхневий шар, але для того, щоб ми побачили їх саме механіку роботи, щоб вони створили ось цю хмару. Маротрактивно, ми маємо створити рух у точці. Це на початку розчинення так відбувається, потім вони також осипаються, але це відбувається значно повільніше, ніж це відбувається з бойлом ЄС. Ну і зараз я замітую якийсь рух на нашій нібито точці лову, і подивимось, що буде відбуватися. От, як бачите, СКТ найбільш повільний. Але коли, коли йде рух, осипається той шар, що вже розчинився, і також є така хмара атрактивної муті. Дивимося на РЕД. відбувається майже те ж саме. І при тому... Ну, зараз вже погано видно, тому що я ось це створила якби, рух на точці лову, і ми отримали ось цю хмару е, смачну. Треба додати, що при тому бойли зберігають тверду середину, тобто вони розчиняються шар за шаром, і з рахунок того вони добре тримаються на волосі, і їх можна зручно використовувати у якості насадочних. Щодо текстури насадочних розчинних болів, то ми їх зробили відносно твердими, але настільки, щоб з ними можна було працювати зручно з голкою та підрізати їх. Якщо ви маєте голку шило, то вони протикаються її без проблем. Я не знаю, чи можна то сказати з легкістю, тому що. Трохи зусиль треба, це все ж таки розчинний бойл, але не треба там сверлити його чи щось таке, Тобто він все одно можна працювати з ним звичайною голкою. Ну і щодо підрізання, але я не думаю, що це знадобиться вам. Ну, все ж таки просто для того, щоб дати розуміння по текстурі, Тобто бойл також можна підрізати, тобто він не є Каменем таким, він не є дуже сухим засушеним, він є зручним у користуванні, Так, він є твердий, тобто, якщо я його спробую роздавити, то це в мене не вийде, бо він текстуру свою тримає, але при тому він ріжеться та протикається голкою, що є дуже зручно, коли застосовуєш цей бойл на практиці. Отже, ось такі наші насадочні тонучі, розчинні та варені бойли. І насправді ціма бойлами ми замикаємо лінійку насадок, що відноситься саме до наших прикормочних лінійок. Тобто, додати вже на цей час просто немає чого. Ми маємо розчинні бойли, ми маємо варені бойли і ми маємо баланси і ми маємо вавторси. Тобто, це комплект на будь-яку риболовну ситуацію, якщо ви прив'язуєтеся своєму лові... Скажімо там, до бойлів СКТ, то ви маєте додатково різні варіації презентації насадки від традиційних тоночних насадочних бойлів до авторсів, балансів, щоб презентувати рибі будь-яку з доступних опцій, яка буде в даній ситуації більш ефективною. Сподіваюся, що цей огляд був вам корисний. До нових зустрічей і всього вам найкращого! Великих трофеїв у новому сезоні.